І так, всім привіт. Коротше, от показую. Работав і що? Правильно, заработав на нову резину. Мягенька. Так, що тут нас пише? Якась фігня китайська, непонятна, блядь. Японська. Так, год випуска. 9, а ось тут. Чи 9, блядь. Коротше, щось 25. Тут, по-моєму, щось показував. Непонятно. Так, що тут пише? 195, 65, R15. Правильно? Скажи. Правильно. И впереди нова. Так. 4 колеса. Плюс шиномонтаж, балансировка, регрихтовка. Обошлась мені почти 9 тисяч гривень. 9 тисяч гривень, 4 колеса, балансировка, рихтовка, вся фигня.